У Празі стартував другий парламентський саміт міжнародної кримської платформи. Наші колеги із Радіо Свобода поспілкувалися з першою заступницею міністра закордонних справ України Айміне Джапаровою. Вона розказала, які очікування від цьогорічного саміту, чи ймовірні бойові дії у Криму та як надалі розвиватимуться відносини Китаю та України. Інтерв'ю дивіться просто зараз, а я ж з вами на сьогодні прощаюся. Гарного вам дня. 24 жовтня у Празі відбудеться вже другий парламентський саміт Кримської платформи. Я хотів запитати, чому, коли зараз вже другий рік йде повномасштабне вторгнення і йдеться про деокупацію власне всіх територій України, про це говорить і влада України, вихід на кордони 91-го року, чому українська влада все одно робить такий наголос, проводить окремий саміт щодо деокупації півострова? Напевно, це відповідь на те, що лунало багато років щодо того, що давайте Крим виведемо за дужки. Власне, рефлекторно українська влада, українське суспільство каже, ні, Крим є частина України, відновлення територіальної цілісності в нас має бути виключно з Кримом і кожним клаптиком іншої української землі. І Кримська платформа, ви знаєте, вона запускалась 3 роки назад, ще до воєнного, до повномасштабної агресії, вона мала один контекст. Зараз він, за великим рахунком, не дуже змінився, він просто розширив якби свій контекст, розуміючи, що окрім Криму є багато інших територій, які окуповані, які так само, як і Крим, ми маємо деокупувати. Оскільки Російська Федерація не є просто країною, це країна P5, це країна постійний член Радбезу ООН, яка сьогодні використовує право вето для того, щоб мати, ну, фактично ліцензію вбивати українців, яка маніпулює правом консенсусу в усіх можливих майданчиках від ОБСЄ до всіх інших, для того, щоб блокувати всі процеси мультилатеральні, яка сьогодні вбиває українців, знищує нашу економіку і, власне, коїть ряд злочинів, всіх можливих злочинів, то ця країна дискредитувала, власне, себе як країна, як партнер, і Україна тут теж відверта, і ми про це теж можемо поговорити, про те, що вона делегітимізувала свою присутність в ООН як такій, а тим більше в Радбезі. То, власне, убезпечити Україну від такої країни, як Російська Федерація, це відповідальність сьогодні всієї цивілізованої частини людства. Бо якщо це не відбудеться, якщо уявімо собі, Російська Федерація досягає своїх стратегічних і тактичних цілей, це означає, що жодна країна в світі не може відчувати себе в безпеці. От ключове – це те, що ми транслюємо як кримський урок. А він дуже простий. І я тут дуже часто проводжу аналогії Другої світової війни, коли у нас ряд європейських країн намагались примирити Гітлера і навіть поступали з деякими територіями. Я кажу про аншлюс Австрії, про Судети, да? Це, зокрема, ця земля, де ми з вами проводимо інтерв'ю. І думали, що Гітлер буде задоволений і зупинить свої агресивні наміри. Так от, історія Другої світової війни нам чітко транслює, що ні. Агресора зупинити не можна. Точніше, його можна зупинити тільки силою. Аналогічна історія з Путіним, який м'яко увійшов в Крим з дозволу, скажімо, світової спільноти, з дозволу і з неготовності України давати відсіч. Донбас, і так само він думав, вторгаючись в, ну, скажімо, повномасштабну агресію, що так само в нього пройде тут, але цього не відбулося. Тому кримський урок сьогодні світова спільнота має вивчити, як ми кажемо, на зубок, що ні, з агресором має бути чітка формула розмови. І це не про примирення. Я тут хочу процитувати телеграм-канал організації АТЕШ, яка називає себе партизанським рухом у Криму. Згідно з їхніх повідомлень, вони також публікують і фото, і відео, Росія будує нові укріплення на території півострова. Там, зокрема, ми також обговорюємо це в наших етерах, що вони не дуже міцні, і, власне, сама природа їх може руйнувати. Але про що взагалі це може свідчити? І чи вірите ви в те, що на території півострова можуть початися справжні бойові наземні дії? Українська, тут головне, от дивіться, от Кримська платформа, і це теж надбання цієї мережі, вона мала задачу переконати світ, що Україна сама має визначати, як їй деокуповувати свої території, включно з Кримом. І я думаю, що оскільки ми навіть мали коментарі представників, високих представників Сполучених Штатів Америки, які казали, так, Україна сама визначає шлях деокупації Криму.
І цей шлях, він, оскільки у нас контекст тепер військовий, не виключає військової деокупації. Разом з цим ми не виключаємо дипломатії. Світова, наприклад, Хорватія, коли мала свою воєнну історію кілька десятків років тому назад, 2/3 території вони повернули військовим чином, 1/3 дипломатії. То, власне, ми теж, як мінімум, не маємо себе обмежувати тим чи іншим сценарієм. Україна готова до різних сценаріїв. Ми готові. Також відомо, що Росія заселяє Крим своїми громадянами, витісняючи місцеве населення. І нам відомо також, що деякі, хто тих, хто прибуває, вони їдуть туди з азартом, свідомо, деякі не стільки. Тим не менше, українська влада вважає їх всіх, ну, щонайменше правопорушниками. Що можна цих людей чекати після звільнення Криму? І, можливо, що ви їм сказали от прямо зараз? Мені було 7 років, і я вперше потрапила на екскурсію в ханський палац Бахчисараї. Ми з батьком ходили, з мамою, з батьком, і коли ми вийшли, а я ще така наївна дитина, я татові кажу кримськотатарською мовою: тато, а коли ж буде про кримських татар? Уявіть собі, що 1,5 години туру російськомовний гід розповідала нам все, окрім кримських татар, в самій серцевині культури і історії кримських татар. Оце, власне, і була лейтмотив Російської імперії. Депортація 44-го року, коли вони виселили все населення кримських татар і заселили росіянами і іншими народами. І в 14-му році так само такою, якби, формою депортації, коли вони змушували людей, які не готові жити в російській реальності, виїжджати, вони паспортизували більшість населення в Криму, а тепер ув'язнюють наших громадян, намагаючись показати їх терористів, екстремістів, і накладаючи на них кримінальний кодекс і всі інші закони Російської Федерації. Підсумовуючи, скажу, що всі ті люди, які приїхали в Крим після 2014 року, мають усвідомлювати одне – вони є частиною, скажімо, злочинних, неправомірних дій своєї влади. Відповідно, всі документи, які укладались після 2014 року, вони не є гарантованими. Тобто Україна сьогодні шукає шлях, і це теж не буде просто, скажімо, дискурсом поодиноких людей. Да? Це має бути законодавче рішення країни, воно має вкладатись там в закони, в підзаконні акти. Україна зараз якраз цим займається, це теж частина Кримської платформи, цим займається і Міністерство реінтеграції, і міністр, і представництво президента в Автономній Республіці Крим, і депутати. Якраз формується пул тих законів, які необхідні для того, щоб потім, коли Крим повернеться, Крим було інтегровано в український законодавчий, культурний, інформаційний простір, перше. І друге, люди, які там проживають, які проживають там незаконно, так само мали чіткий меседж, що їм потрібно робити. Європейський Союз зараз, власне, готує план макрофінансування для України на 50 мільярдів євро. І під час його цього обговорення євродепутати висловлювали занепокоєння щодо прозорості використання грошей, щодо корупційних ризиків. Як ви можете це прокоментувати? Чи справді ви чуєте такі застереження з Європейського Союзу? І чи готова Україна розробити якийсь документ, план звітування використання цих коштів? Напевно, кожний рівень або вимір нашого життя, він зараз під реформою. А оскільки повномасштабна агресія, все це, ну, скажімо, не те, що ускладнила, вона набагато більше запитань поставила. Та я сподіваюся, що це такий буст для нас самих пришвидшитись і зрозуміти, що є не тільки зовнішній ворог, а є внутрішній ворог. І корупція – це частина цього, і ми маємо її подолати. Попрошу спрокоментувати таку заяву Сі Цзіньпіна. Він сказав, що з Путіним налагодив теплі ділові відносини і міцну особисту дружбу. Як до цього може поставитися Україна? Чого б вона очікувала від Китаю? Китайська дипломатія, вона є, скажімо, такою дуже системною. Вона ставить задачі на багато десятків років вперед. Вона є опортуністичною з точки зору того, що для них ключова, скажімо, спрямування дипломатії є не тільки політичні задачі, а в першу чергу економічні задачі. Маємо виходити з цього. У нас з Китаєм є стратегічне партнерство. Це перше. Друге, ми з Китаєм виходимо з того, що основа наших двосторонніх взаємин – це повага до територіальної цілісності. І третя, червона лінія для нас – це відсутність військової допомоги Російській Федерації. Ви не бачите ознак військової допомоги? Ми доводимо на всіх різних можливих форматах, що така допомога, якщо вона буде надаватись, це означає, що Україна опиниться в ситуації необхідності перегляду взаємин з Китаєм.
І мені видається, що Китай нас чує. Тому я пропоную виходити з того, що Україна має свої відносини з Китаєм. Вони базуються на повазі до територіальної цілісності. У нас є свої задачі, свої економічні інтереси щодо Китаю. Однозначно, ми реагуємо на речі, які пов'язані з різними, скажімо, витоками інформації про взаємини Російської Федерації з Китайською Народною Республікою. Ми доводимо всі наші рефлексії щодо цього. Ми отримуємо офіційну відповідь Китаю, і ми ґрунтуємось на цій офіційній відповіді, а не на публічних заявах різних інших учасників процесів. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дякую.